поринути в повноцінне життя. Такими планами живуть мешканці Дніпра. Однак часу не гаяли на карантині. Одні під час ізоляції вдосконалювалися інтелектуально, опановували іноземну, читали книжки. Я 3 книги. По воодушевлению, ну такого. Психология. Я вспомнила, что у нас есть обучение английского языка, значит, для школьников, и я подключалась к этой программе. Інші вдосконалювалися фізично. Костянтина карантин змусив чимало ходити. Щоб потрапити на присадибну ділянку, чоловік щотижня долає десятки кілометрів і левову частину пішки. Можете представити, 20 кілометрів в середньому я йду в день. Приїжджаєш, а потім уже все. 6 часов до меліоративного. От з окраїни Дніпра можна дійти. Комусь у карантин читання та дачні пригоди, а комусь робота дистанційно. Наталя проекспериментувала та зробила висновок: працювати дистанційно можна, але незручно. Дуже багато часу уходить на переписки, телефони, розмови і так далі. Тобто, все-таки робота в офісі, вона більш мобільна, більш активна. Утім, яким би не були особисті досягнення мешканців Дніпра під час карантину, городяни вже не дочекаються його послаблення, мають безліч планів. Піти в баню або в сауну, або в басейн упасть. К воде, конечно, к воде. Ждем, конечно, уже открытия торговых центров. Хочет как-то разнообразить жизнь. Террас, зал, тренировки, парк. Хочет, чтобы парк открыли, потому что мы бегаем по утрам. Більшість дніпрян не приховує, від тривалих обмежувальних заходів втомилися, та невизначеність бентежить. У всех, я думаю, какие-то дела накопились. Ну, посмотрим, как изменится вообще наша страна после карантина. А потом уже будем думать о делах. Слишком затяжной период. Да, возможно, он на той стадии, на которой нас закрыли, да, посадили дома и так дальше, он был необходим, но я считаю, что мы уже все устали от этого. Карантин в Україні продовжили до 22 травня. Однак з 11 травня запровадять деякі пом'якшення. Можна буде навести красу в перукарні, прогулятися парком та посидіти на літній терасі кафе. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».